Вітаю вас! 1 вересня на календарі. Про найважливіші новини 5-го дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску п'ятниці. Шанс на життя. Збір коштів на дороговартісну операцію. Турбота про непрацездатних. Терцентр соціального обслуговування. Вступники у ЖНО. Які спеціальності в пріоритеті для студентів? День знань. Перший дзвоник у навчальних закладах краю. Порошенко підписав закон про заборону вирубки пралісів у Карпатах. Відповідний документ про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо охорони пралісів згідно із Рамковою конвенцією про охорону та сталий розвиток Карпат Верховна Рада ухвалила 23 травня. Цим документом визначаються поняття «природні ліси», «праліси», «квазіпраліси» та встановлюється особливий правовий режим їх збереження та охорони. Законом, зокрема, забороняються всі види рубок, будівництво споруд, прокладання шляхів, виписання худоби, промислова заготівля недеревинних лісових продуктів, проїзд транспортних засобів, крім доріг загального користування та служби лісової охорони. Крім того, законом внесено зміни до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за незаконну порубку дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, у заповідниках або на територіях та об'єктах природно-заповідного фонду. У столиці 5 вересня в Державіаслужбі говоритимуть про відновлення повноцінної роботи міжнародного аеропорту «Ужгород». У спеціальній розширеній нараді візьмуть участь представники Державіаслужби України, Європейського агентства авіаційної безпеки, цивільної авіації Словаччини, Украероруху та Закарпатської ОДА. Представники області мають на меті лобіювати питання якнайшвидшого розблокування повноцінної роботи аеропорту. Головна умова для цього залишається незмінною – сертифікація Украероруху із боку EASA на відповідність євростандартам Євросоюзу. Якщо питання не вдасться вирішити 5 вересня, Закарпатська ОДА вирішуватиме його за допомогою іноземних інвесторів. Відповідна робота вже почалася, повідомили у прес-службі Закарпатської ОДА. Нові випадки африканської чуми свиней зафіксовані у Київській і Закарпатській областях. Зареєстровано захворювання і загибель свиней 29 і 30 серпня відповідно. Про це повідомляють на сайті Держпродспоживслужби. Зокрема, на Закарпатті чуму виявили у свійських тварин на Виноградівщині у селі Вилок та серед диких кабанів у Ясінянському лісомисливському господарстві. Для координації дій у Закарпатську область виїхали спеціалісти. На Закарпатті за підсумками досліджень води практично в усіх районах виявлено порушення за хімічними і бактеріологічними показниками. Про це повідомляють у Закарпатському обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України. Досліджували проби води, що надходять до споживача із джерел централізованого та децентралізованого водопостачання. У першому півріччі вода із водопроводів за хімічними і бактеріологічними показниками не відповідала державним правилам та нормам у середньому у 5 та 7% випадків відповідно, зі значним перевищенням вказаних показників у місті Ужгород та Ужгородському районі. Результати досліджень води із джерел децентралізованого водопостачання свідчать, що порушення були виявлені практично у всіх районах. Фахівці рекомендують для питних потреб використовувати тільки кип'ячену воду або очищену, бутильовану та мінеральну. 5-річній Антоніні Піпаш, що із Хустського монастирця необхідна допомога небайдужих. Дитині лікарі встановили страшний діагноз – ювенільний мієломоноцитарний лейкоз. Головним методом лікування якого є хіміотерапія, що у столичному Києві обходиться у сотні тисяч гривень, і трансплантація кісткового мозку, яка теж захмарної ціни. Дати шанс на життя дівчинці не під силу звичайній закарпатській родині. Тому родичі звертаються за допомогою до усіх, кому небайдуже чуже горе. Наразі вони збирають кошти на термінову операцію. Вікторія Василинець спілкувалася із родиною малої Антоніни, тож розкаже більше про біду, яка спіткала сім'ю. У сільській родині 5 років тому народилася чудова дівчинка Антоніна.
Пан Іван із дружиною Марією вперше стали дідусем і бабусею. Радості не було меж і ніщо не віщувало біди. Рік тому внучка захворіла. Підвищена температура, слабкість, бліді шкіри і поява синців без видимих причин занепокоїли батьків. Вона народилася здоровою, то нічого за ним не замічали. А потім вже як виповнилося 4 рочки, і в неї почалися хвороби. От в неї тромбоцитопія була, таку приділили діагноз мукачові. То судинка самі по собі почали лопати. Не могли приділити наразі діагноз. Навесні цього року лікарі направили дитину у Львів, аби встановити точний діагноз. Звідти направлення дали дівчинці й на Київ у Охматдит. Адже медики вже підозрювали, що тромбоцитопатія – це не остаточний діагноз. Їй ставало все гірше, поза як тромбоцити у крові знизились ще більше. І тоді відправили з Мукачева у Києво пункцію і оприділили діагноз лейкоз. Остаточний діагноз Антоніни – ювелійний мієломоноцитарний лейкоз. Його встановили 2 місяці тому. Це рідкісний тип лейкозу, що виникає у дітей до 4 років, який не можна віднести ні до гострого, ні до хронічного раку крові. Головним методом лікування дитячого онкологічного захворювання є хіміотерапія, яку дівчинка наразі й проходить. Змінилося, що хвороба – то така хімія, вже повторна хімія, в одну пройшла хімію, як другу повторну хімію. Хімія дуже дорога. Одна хімія – 100 тисяч. Тепер друга хімія – 100 тисяч. Крім того, дитині щоразу потрібен донор крові. У неї перша група крові, а у родичів такої нема. Тому витрати на порції крові теж б'ють по кишені. Другий місяць лікування і тільки на кров пішло кілька десятків тисяч гривень. Ще 200 тисяч на хіміотерапію. Попереду операція – трансплантація кісткового мозку, на яку грошей у родини вже нема. Люди залізли у борги, а оперувати треба терміново. Покажи і теж день. Лікарство тут, друге, та й там жити то. Донором для трансплантації кісткового мозку стане молодший братик дівчинки – 3-річний Денис. Оскільки є родинний донор, то операція можлива в Україні. Коштує вона 150 тисяч гривень. Наразі цієї суми і бракує, тому звертаються до небайдужих. Я звертаюся до небайдужих людей, щоб допомогли цій дитині. У нас вже коштів немає. Дати шанс на життя маленькій Антоніні може кожен, перерахувавши кошти на рахунок матері. У Дубовому, що на Тячівщині, уже протягом 18 років успішно функціонує територіальний центр соціального обслуговування. Працівники закладу годують одиноких непрацездатних громадян, а тим, хто прикутий до ліжка, обіди приносять додому. Місцеві радіють, що такий заклад працює у їхньому районі. А моя колега вирішила дізнатися більше про його роботу. Тож, більше інформації уже за мить. Допомагати таким чином повинні у кожному населеному пункті. Одиноких людей, таких, які не можуть себе прогодувати, на жаль, є немало, каже директор центру обслуговування. Загалом діяльність закладу спрямована через 4 відділення. Маємо 3 відділення денного перебування, де люди перебувають, плюс їдальні з одноразовим харчуванням, де повноцінний обід отримують одинокі громадяни та інваліди. І відділення соціальної допомоги, яке діє в кожному населеному пункті. Місцеві годують не тільки у Дубовому. Загалом центр обслуговує 13 населених пунктів. Від Тернова – Нересниці, і вверх – Широкий Луг – Тарасівка, і Лупухово – Німецька Мокра, Руська Мокра. Загальний облік нашого куща, що обслуговує територіальний центр, становить 1250 осіб. За висновками лікарів, довідка селищних сільських рад, де підтверджується, що люди дійсно являються одинокими. Окрім повноцінних обідів, одиноким людям із інвалідністю тут надають і медичну допомогу. У нас діють денні відділення. Люди приходять у денне відділення, де є медичний працівник, медсестра, яка там надає свої послуги, вимірює артеріальний тиск, дає рекомендації. До речі, у центрі є послуга доставки їжі додому тим людям, які прикуті до ліжка.
цього місяця 17 лежачим громадянам, які проживають у Дубовому, з Дубівського відділення забезпечують гарячим харчуванням на дом. Тобто соціальний робітник приходить, отримує в термоси гаряче харчування і доставляє до тих громадян додому. Там допомагає їм, звісно, вже насипати в посуду. Селищний голова Дубового каже, у центрі ніколи нікому не відмовляють. Тут завжди можна знайти підтримку і бути впевненим у допомозі. Чесно кажучи, то одна із самих кращих установ. Біля 40 одиноких у Дубовому обслуговує Дубовський територіальний центр, із них 15 обслуговує на дому. Протягом 18 років до цього територіального центру надання соціальних послуг приходять одинокі люди. Ті, що залишилися без житла, і люди з інвалідністю. Їх тут не тільки добре погодують, а й поспілкуються з ними. Таким чином допомагають і морально. Вчора у Хусті стався розбійний напад. Цей інцидент набрав неабиякого розголосу в області. У відділі комунікації поліції Закарпатської області повідомили деталі цього резонансного нападу. На 44-річного чоловіка напало кілька невідомих осіб. Всі вони були озброєні, одягнуті у чорний одяг та мали маски на обличчях. Невідомі розбили вікно на автівці, а потім витягли бізнесмена із його машини Kia Sorento і силою заштовхали у багажник сірої Audi. Після цього із машини чоловіка забрали гроші, а саме 600 тисяч гривень і травматичний пістолет. Далі чоловіка повезли у невідомому напрямку і висадили у лісосмузі на Іршавщині. Там чоловіка знайшли поліцейські. Наразі правоохоронці шукають зловмисників. Відкрито кримінальне провадження. На пункті пропуску Тиса затримали контрабанду цигарок на 214 тисяч гривень. Прикордонники затримали партію тютюну, яку намагалися незаконно перевезти до країн Європи у мікроавтобусі «Мерседес». Виявили 470 пачок цигарок «Мальборо» та «Честерфілд», які наш співвітчизник намагався приховати під декоративною обшивкою салону транспортного засобу. Правоохоронці незаконний тютюн виявили, і 25-річний чернівчанин залишився і без цигарок, і без авто. Відповідно до чинного законодавства їх вилучила митниця. Газовики взялися судитися із боржниками. Борги закарпатців за газ сягнули 640 мільйонів. Таку цифру станом на 1 вересня озвучили у компанії «Закарпатгазбуд». Відтак компанія направила вже майже 10 тисяч досудових пропозицій злісним боржникам. І у разі відсутності відповідної реакції газовики планують стягувати борги у судовому порядку. Найбільша кількість попереджень направлена споживачам газу в Ужгороді, Мукачеві та Виноградівському районі. Із початку року газовики вже відключили від газової мережі 1500 закарпатців саме через борги. Наразі компанією передано до суду 412 позовних заяв на загальну суму понад 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Берегово може залишитися без води, бо водоканал боргує за електрику. ТОВ «Водоканал Карпат-Віс» отримало від Берегівського РЕМу попередження про припинення живлення електроенергією об'єктів водопостачання та водовідведення. У зв'язку із несвоєчасною оплатою за послуги водопостачання та водовідведення, ТОВ «Водоканал Карпат-Віс» теж не в змозі виконати свої фінансові зобов'язання по розрахунку за спожиту електроенергію та податки, йдеться у повідомленні водоканалу. Також повідомляється, що найближчим часом через несплату за водопостачання та водовідведення у місці відбудуться масові рейди по відключенню злісних боржників. Далі переходимо до теми освіти. Незважаючи на демографічну ситуацію в країні у 2000 році, вужну кількість вступників навпаки збільшилася. Так, цьогоріч вуз прийняв 4,5 тисячі студентів. Більшість із них обрала для себе медичний, юридичний факультети і міжнародні відносини. Однак успіхом користувалися і новостворені спеціальності у вузі, які далі розкажуть мої колеги. Цьогоріч до УЖНО вступило майже 5 тисяч абітурієнтів, а найпопулярнішими факультетами у вузі залишаються медичний та юридичний. Я можу вам сказати, наприклад, що ми цьому році на медичний факультет, на медицину набрали 217 чоловік, в минулому році було 187. Стоматологічний факультет – 103 студенти на сьогоднішній день. Дуже хороший результат маємо на факультеті здоров'я та фізичного виховання.
факультеті історії та міжнародних відносин і факультеті міжнародних економічних відносин. Розказали керівники вишу і про нові спеціальності, які були запроваджені. Зокрема, таких цьогоріч 6. Статистика, фізична культура, середня освіта, телекомунікація, радіотехніка, системний аналіз, публічне управління. Згідно нововведень, свої заяви про вступ подавали випускники в електронному вигляді. Ми маємо на сьогоднішній день більше 250 зарахованих студентів, на 250 студентів більше зарахованих, ніж на той же термін минулого року. Зараховано за державним замовленням на перший курс. Завдяки новій системі прийому уникнули черг. Між тим повідомили, що вступна кампанія триває і досі, зокрема для іноземних студентів. Як правило, вони отримують свої атестати червні, липні, а далі вони повинні їх пройти процедуру нострифікації, вони повинні знайти університет, де вони хочуть вчитися, отримати офіційне запрошення. Ми вже фактично припиняємо надавати запрошення, тому що ті ліцензійні обсяги, які ми зарезервували для іноземних студентів, відповідно до кількості виданих запрошень, вони вже заповнені. У новому навчальному році іноземці зможуть навчатися як англійською, так і українською мовами. Для навчання українською вони зможуть вступати на спеціальні курси, хоча, зі слів керівників вишу, викладачі спеціально підготовлені для викладання англійською. Цьогоріч виш також розширив і спектр спеціальностей для іноземців. Університет може сказати, що декілька факультетів викладачі можуть викладати ще іноземною мовою, а це означає, що вони конкретно спроможні для цього. Таким чином, ми очікуємо дійсно, прилюднив Володимир Іванович під час свого виступу, до 300 студентів на близько 6 спеціальностей. Це медична справа, лікування справа, фармація, стоматологія, комп'ютерна інженерія, міське будівництво. І також починаємо працювати вже за міжнародний напрямок, міжнародні відносини. Підсумовуючи, ректор УЖНУ зазначив, виш абсолютно готовий до нового навчального року та нових наукових здобутків. 1 вересня – подія, яка для першокласників – початок нового етапу життя, а для 11-класників – сигнал про те, що це останній рік безтурботних дитячих років. Сьогодні чекали усі учні, їх батьки та педагоги усіх шкіл. Як це було в одній із місцевих шкіл Мукачева, розкажуть мої колеги. Перший раз у перший клас. Хвилюючий день для першокласників сьогодні і в мукачівських школах. У школі імені Духновича розпочали з привітальних слів. День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надії. Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає поріг школи. Тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками. Тих, хто щоденно віддає їм знання та тепло своїх сердець. Як і було обіцяно, цього року на урочистостях не були присутні міські чиновники. Творчий подарунок для малят та всіх присутніх став справжнім сюрпризом. Третьокласники спільно із старшокласниками сьогодні підготували чуттєвий номер. Ціле літо я чекала, їла кашу, вило стала, щоб попелю був великий, не спадали чоливи. І ось пролунав перший дзвіночок. Для тих, хто іде у перший клас, подія, що слугує для них початком нового етапу життя. Ті, хто навчається вже не перший рік, також вітають першачків. Бажаю першокласникам гарного навчального року, щоб вони гарно вчили, звичайно, і терпіння їхнім вчителям. 11-класникам побажаю успіхів при завершенні навчального року, успішно здати ЗНО, щоб здійснилися їхні мрії, поступили у ті навчальні заклади, які мають бажання, здобули ті спеціальності, які потрібні суспільству, і щоб мали змогу мати таку спеціальність, за допомогою якої, від якої би отримали як душевну насолоду, так і фінансову. 1 вересня – день, до якого батьки готувалися не лише морально, а й фінансово. Адже навчання дітей іноді перетворюється на справжнє випробування для батьків. Саме дороге – це був костюм. Концтовари ми купили в інтернет-магазині набагато раніше, десь за 2-3 місяці до першого дзвоника. А так, в принципі, ми брали все по чуть-чуть. Після урочистостей діти вже сіли за парти, щоб провести перший урок. Перший дзвоник сьогодні пролунав і в Ракошині. На урочистій лінійці був Євгеній Пасічник, який передасть настрій свята у наступному сюжеті.
Святково вбранні вчителі та батьки заполонили шкільне подвір'я у Ракошинській ЗОШ перших-третіх ступенів. Ця школа відчинила у 2017 році свої двері для більш ніж 400 учнів. В очах 11-класників сум, адже для них це останній перший дзвоник. Є хвилювання. Не хотілося б розпрощатися з рідною школою, проте потрібно йти в майбутнє, думати про вступ до вищого навчального закладу і здобувати професію. В майбутньому стануть хорошими студентами, тому що для цього вони йшли дуже довго. Цілих 10 років, попереду 11-й рік, і я сподіваюся, що цей рік принесе їм високі результати, тому що в кінці навчального року їх чекає зовнішнє незалежне оцінювання, і я сподіваюся, що вони його здадуть якнайкраще. Першокласники радісні і схвильовані. Для них сьогодні відкривається перша сторінка великої книги знань. Я дуже хотіла йти в школу, читати, писати, малювати. Я люблю школу, ніколи не забуду. Я ще буду вчити і гарно читати. Я вже їх практично всіх знаю. Ми вже знайомилися. Ну, бачите, бувають і сльози радості, і сльози, як для них сьогодні горе, але я думаю, що в нас все вдасться. Ми будемо працювати 4 роки, то я думаю, все в нас буде добре. Пролунав перший дзвоник, яким урочисто розпочався новий навчальний рік. Свято пройшло красиво, я завжди поражаюся сценарію, видно, що тут педагогічний колектив на своєму місці, вони дуже так все продумовують, сценарії гарні, і кожен рік сценарії відрізняються один від одного. Дітям я би хотів побажати дійсно вчитися викладатись от на всі 100 балів. Попереду для них будуть всі можливості для того взяти країну в свої руки. Як би це не можливо так звучить високопарно, але все ж таки вони будуть керувати країною, ніхто інший. Традиційно школярам в цей день бажають успіхів у навчанні, а батькам та вчителям – терпіння. Як відзначали перший дзвоник у Мукачівському педагогічному коледжі, знає Світлана Бабуська. Вона поділиться з вами подробицями. З Державного гімну України розпочали свято, приурочене до Дня знань у гуманітарно-педагогічному коледжі МДУ. Для майбутніх вчителів це вже традиційне торжество, а для тих, хто ще недавно сидів за шкільною партою, хвилююча подія. Стати вчителькою – це була моя мрія з дитинства, і я прагнула цього. Було важко, але я змогла подолати. Ті, для кого свято 1 вересня в якості студента коледжу відбувається востаннє, своїх емоцій не показують, поводяться стримано, як справжні педагоги. Зараз я вже на 4-му курсі, я згадую, як тоді було, і розумію, що дуже все класно пройшло, дуже дружньо в групі і швидко. Для нас насамперед це свято починається тим, що ми ставимо собі нові цілі і прагнемо їх досягти. Тут навчають не тільки як вчити, а й як віддавати себе повністю дітям. 227 колишніх школярів, а нині майбутніх вчителів, сьогодні стали студентами коледжу за 3 спеціальностями – початкове навчання, дошкільна освіта та музичне мистецтво. До речі, більша половина цієї кількості здобуватиме освіту за державним замовленням. Ми впевнені, що молоді люди, які сьогодні вперше завітали до своїх навчальних кабінетів, вийдуть звідси вже досвідченими вчителями, які зможуть взяти маленьких діточок за руку і повести у світ знань, зможуть їм розповісти про те, як цікаво в цьому світі жити, як багато для них значить те, що вони вчитимуть у школі. Вони присягали перед лицем своїх однокурсників, батьків, наставників. І обіцяли, звичайно, що будуть старатися добре навчатися, бути хорошими, здібними студентами, реалізувати себе у громадському житті навчального закладу і взагалі, ну, скажімо, нашого міста і регіону. На урочистій лінійці з вітальним словом виступив директор навчального закладу Іван Кушнір. Каже, професія педагога – одна із найскладніших. Роки навчання у нашому навчальному закладі дадуть вам можливість дальшого зростання, удосконалення. І переконаний в тому, що нинішні першокурсники будуть примножувати ті традиції, хороші традиції, які впродовж столітньої історії їхні попередники
створювали. За свою історичну історію гуманітарно-педагогічний коледж випустив понад 18 тисяч студентів, і з кожним роком тенденція до вступу залишається незмінно високою. Пролунав перший дзвоник і в Ужгородській спеціальній школі-інтернат. Без особливого дрес-коду та концертного шоу, однак, із не менш щирими емоціями радості та захоплення. Перший дзвоник пролунав і в Ужгородській спеціальній школі-інтернат. Без особливого дрес-коду та концертного шоу, однак, з не менш щирими емоціями радості та захоплення. Щасливого навчального року вам, любі діти! Кількість слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі! Тут навчаються діти з вадами слуху. Для колективу, який працює тут, День знань – не менш важливе свято, ніж для самих учнів. Набір 7 учнів у підготовчий клас. У дошкільну групу ми набрали 12. І я рахую, що ці дітки забезпечені всім необхідним для того, щоб отримували хороші знання, щоб вони могли навчатися, отримувати всебічний розвиток і в майбутньому вибирати хороші професії. Цьогоріч у перший клас тут піде 7 дітей. В загальному в школі 82 учнів. Навчальний заклад працює як інтернат. Тут навчаються діти з усієї області. Маленький Євген приїхав на навчання з Великого Березного. Хлопчик іде у перший клас. Батьки розповідають, попри все небажання розлучатися із сином, вирішили, щоб син навчався саме тут. Тих дітей не розуміють, ні, ну як, не общатися з ними і так далі. Вже коли дитина вже навчиться трохи говорити і так далі, коли апарати будуть допомагати, то може, так, да, в якихось старших класах, але в такому віці – ні. Перший дзвоник пролунав. Перші знання діти отримали на уроці «Рідна Україна». Вересня, побажати вам здоров'я! Емоції, чесно говоря, зашкалюють. Ми з радістю йдемо в школу і так само дитина радується, він у мене такого не було навіть, він сказав, я не хочу в школу. Цим прекрасним святом, таке гарне свято, як і сьогоднішня погода, щоб всі були щасливі, життєрадісні. У школах Хущини також пролунав перший дзвоник. День знань у районі відсвяткувало майже 11,5 тисяч школярів. Цього року переступили шкільний поріг більше 1300 першачків і близько 600 одинадцятикласників. Щодо районного центру то у Хусті 1 вересня зустріло 4761 учень, із них 531 першокласник. На урочистій лінійці однієї з міських шкіл побувала і наша знімальна група. День знань у Хусті пройшов традиційно з урочистою лінійкою та першим виховним уроком. Знову вересень. Чисті криниці неповторно наповнюють мить. Кожен погляд росою іскриться, срібним дзвоником серце бринить. Знову двері до мудрості храму, де не згасне одвічна хмарина, відчиня золотими ключами, рідна ненька моя Україна. У Хуській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 1 вересень стартував із почесного виходу на шкільну лінійку. Далі – підняття державного прапору та гімн України. Хуську загальноосвітню школу поповнили наші першокласники. Перші ваші вчителі поведуть вас в країну знань. Початок нового навчального року, а для когось старт усього шкільного життя завжди асоціюється із радістю. Для шкільної родини цей рік не став винятком. Мене маленьку перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика уранець пакувала. Радіє вся моя сім'я, бо я школяр. І це не жарти. Добрий день, школо. Цього дня сідаю вперше я за парту. Аби таки сісти за парти і розпочати мантри країною знань, пролунав довгоочікуваний перший дзвоник. Безпосередньо у другій школі міста Хуст хвилююча мить настала для 64 першокласників, адже вони вперше переступили поріг школи, а також для 26 учнів 11 класу, для яких перший дзвінок пролунав у їх шкільному житті востаннє. Та останнє, але дорога йде далі. Школа – це для мене як другий дім. 1 вересня для мене – це такий якийсь особливий день, де я починаю своє навчання, починаю заново свій рік, де я зустрічаюся зі своїми друзями, своїми вчителями, яких я дуже сильно люблю. Школа для мене – це щось таке незвичне, де я провожу більшу частину свого часу. Загалом Хуст 1 вересня зустрів 4761 учня, із них 531 першокласник та кілька сотень одинадцятикласників. Усі з піднесеним настроєм та новими силами.
Сьогодні прозвонили шкільні дзвінки по всьому місту. Це величезне свято, це відповідальність, це хвилювання. За підтримки батьків, за старання своїх діток, все буде, все намічене, воно здійсниться. І про настрої природи протягом осені. Наостанок синоптики озвучили прогноз погоди. Стабільний вересень, заморозки у жовтні та сюрприз на листопад. Укргідрометцентр обіцяє у вересні середньодобову температуру від 14 до 20 градусів тепла, а в гірських районах країни від 12-13 вище нуля. Стосовно опадів, то синоптики заспокоюють, дощитиме у межах норм, властивих першому місяцю осені. У вересні випаде приблизно 35-70 мм. Жовтень буде холоднішим, ніж вересень. Перших два жовтневих тижні майже кожен день ітиме дощ, потім розпочнуться вже перші, але нетривалі заморозки, а потепліє вже у листопаді. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І у випуску новин суботи ми розкажемо про таке. Благоустрій громади. Над чим наразі працюють у Тячівській ОТГ? Гофрована дорога. Неякісний ремонт. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!